Чорнобильська катастрофа стала найбільшою техногенною катастрофою у світі. І не лише за кількістю загиблих людей або за збитками. Вона наробила значної шкоди і тим, хто протягом кількох років займався ліквідацією наслідків. Цинічне замовчування керівництвом СРСР масштабів того, що відбувалося, незнання людьми, яку шкоду приносить невидимий ворог, радіація, стало причиною того, що через 30 років ми всі відчуваємо наслідки вибуху, що стався у квітні 86-го. Людмила Рибакова провела у зоні ураження всього 33 дні, але цього вистачило, аби отримати безліч невиліковних хвороб. Робота в Чорнобилі і сьогодні дає про себе знати. Жінка з дитинства мріяла стати медиком. Реалізуючи мрію, поступила до Одеського медичного інституту. Прагнула стати гінекологом, але не вдалося. Миколаєві відкривали станцію швидкої медичної допомоги і весь курс направили саме сюди. Із 20 новоспечених докторів швидкій допомозі життя присвятили лише двоє – Людмила в тому числі. Її вузькою спеціалізацією стала кардіологія. Коли у 86-му в Чорнобилі сталася страшна катастрофа, багато колег Людмили були в зоні. Одного разу і їй сказали, що треба їхати. Про те, що там насправді сталося, довго мовчали. Люди робили свої припущення. Доходили до нас, що там був зрив, що... І у мене брат, він був в Совєті міністрів працював. Вот. И тоже ничего не говорил. А так как взрыва, говорили, что там случился взрыв, что это вот Европа, там, что пострадали, пожарные, это было, это говорили. Что но только погибли эти пожарники, а все остальное нет. И наши ездили на эвакуацию, что эвакуировали и наши скорые, но они даже не вошли в число участников, ликвидаторов. Не вошли, да, потому что они потом определили зону, это потом уже, определили зону. А сразу, вот когда и меня посылали, они не говорили, и мы вернулись, они не говорили, что там мы заболели из-за того, что мы были в Чернобыле, мы вас туда не посылали, до 91-го года. Сама Людмила тоді про ядерні вибухи знала тільки те, що викладала військова кафедра інституту, і абсолютно нічого про вплив радіації на організм. У другій половині 80-х керівництво країни замовчувало все. Люди без жодної підозри у рік трагедії вийшли на першотравневу демонстрацію, отримавши при цьому значну дозу. У Миколаєві дозиметри в лікарняних закладах з'явилися лише ближче до 9 травня. Брат Людмили в той час разом із родиною і маленьким онуком жив у Києві, працював у міністерстві. У нього невестка родила в 85-му году, в 85-му году, в сентябрі, родила мальчика, Димочку родила. І я говорю, давай відправляй, у нього родители теж з Миколаєва. У этой невестки, я говорю, отправляй к родителям. Та ничего. Я, значит, это, в общем, короче, когда она приехала, и я, конечно, приехала встречать, она там стирала, ну, как ребенка, а партишка верхняя, она ему одела, они приехали сюда уже, 10 мая они приехали сюда. Тому що по настоянню так, все звеніло там пальто. Людмила Васильівна потрапила до Чорнобиля вже у 88-му. Тоді тривало роботи з ліквідації наслідків катастрофи. Радіаційний фон був ще дуже високим. Медиків оселили у порожньому гуртожитку. На колишній станції технічного обслуговування влаштували їдальню. В місті був тільки ФАП. Хворих возили за 60 кілометрів до райцентру Іванків. Неподалік місто Прип'ять, яке викликало страшні почуття. Прип'ять – мертвий город. Вот. Мы подъезжали, нас туда не пускали, на скорой я такая, значит, это любопытная Варвара, я, конечно, туда, видно город, это страшно, это пустой, брошенное там, это все, вот так вот, и само село, вот эти вот заселенные несколько, а само село, там это вот, брошенные куклы, вот повырастали вот такие вот деревья, И был большой урожай, вот, и наши ели, они уже потом поумирали,
А кто не ел там это, и кто водку пиво пил, кто пил водку и вино, тех тоже уже нету. Вот, даже через, считай, через два года после этих всех событий. Людмила Васильівна отримала велику дозу радіації. Не завжди виходила працювати за інструкціями. А ми як? Приходили, допустим, в общежитие, знімали, стряхивали ту робу в коридорі, а потім, вот три рази виходиш во двор, і три рази ти должен був прийняти душ. І то приходили, і там у того матрас звенить, у того простинка звенить. Людям, когда їх эвакуировали, особливо частний сектор, вот, їх, їм давали компенсації. І от в залежності від компенсації, від того, який дом, от він говорив, я накануні аварії провів газ, у нього документи є, отремонтировал дом, все документы, дайте мне не 5 тысяч, а там 10, я не знаю сколько. И они, докажи. И люди ехали, слушайте, брали этих, я не знаю, исполнителей или кого там они брали, я не знаю. И значит, и все, а тут и звонят, это плохо. Они не должны были там, женщине плохо, звонят, и ты идешь. Оно ж заросло все, и никто ж там не мыл. И ты идешь, и тебе бьет вот эта вот растительность, и все, ты заходишь, это вот, и действительно снимаешь там приступ или гипертонический криз, или там астма бронхиальная, снимаешь приступ и вывозишь его. Вывозишь его это вот отсюда, по дворам-то ходишь. Вообще, так у меня было несколько случаев. Ходили по улицам, и вот только вот такое впечатление, вот какая-то вот эйфория. Вот единственное, что, а посмотришь, и вроде бы плакать надо, качаются калитки, брошенные куклы, пусто, птицы не поют. А у тебя такое состояние, вроде, такая, даже не эйфория, вот когда оглушенности, как будто бы ты себя не чувствуешь. Вот такое вот, какое-то такое состояние. И единственное, металлический привкус во рту. Когда срок кончился у нас, вот, мы выезжаем, и нам дают документы. А нам дали накопители, эбонитовые такие накопители. Мы спрашиваем, сколько набрали. Достаточно вам. Говорят, вам достаточно. Нам не сказали, сколько же мы набрали там. То більше, то менше, то що. По поверненні все начебто було добре, а потім почались проблеми зі здоров'ям. А у мене утром кров йде з носа, а у мене слабость. А я ж все ж працюю, ми ж вийшли на роботу, ми повернулися і вийшли на роботу. Та мені дзвонять, говорить, мені плохо, у мене кризи почалися, у мене це почалося. Вот. В декабрю у мене, я болею, слабость, все, температуры нету, некротическая ангина, температуры нету, слабость. Открывая рот, горло не болит, а открывая рот, что ж такое, вроде какой-то запах. Я смотрю, а у меня налеты, черные налеты. Людмила Васильівна пройшла курс реабілітації в санаторії, але невдовзі проблеми повернулися. Колега звернула увагу на стан жінки. Она стала меня смотреть. Раздеваю, а у меня вот такие вот узлы. Красные узлы пятнами. А ну померяй температуру. А я не чувствовала, потому что она у меня и раньше была, эта температура. И померила температуру, у меня 38. Меня забрали в больницу. Вот забрали меня в больницу, и я 3 месяца в больнице. Значит, это получилось через несколько месяцев. Значит, изменения в крови. Анемия 60 по старым упала, вот, по новому, 60, сейчас норма 120, да, а у меня 60, да, лопаются сосуды, я говорю, вот как, я не знаю, вот, и стали лопаться сосуды, опухли ноги, и я прямо чувствую, как они это вот. И температура 40. У меня месяц была температура 40.
І, значить, вот это змінення формінних елементів крові. До 1991 року тих, хто так чи інакше брав участь у ліквідації Чорнобильської катастрофи, ліквідаторами не вважали. Їм говорили традиційну для радянської влади фразу «Ми вас туди не посилали». Вже незалежна Україна прийняла закон, який визнав чорнобильців, давав їм певні пільги та статус. Втім, до того часу багато документів було втрачено. Не всі змогли довести, що були у відрядженні в зоні. Документи Людмили Васильівни дивом збереглись. І позже мені зробили зв'язь, що от тоді я боліла, розумієте? Вот это 89-й год, что я болела, они связали вот это все и дали мне бумажку в ТЭКа, что это связь с Чернобылем, иначе связь. Потому что многие не получили связи, болели, не облащались, в больницах не лежали, и они ничего не получили. А еще в 94-м году была чистка. Чистка. И у некоторых они потеряли свои права. Они не могли доказать, что вот они были посланы туда-то. Людмила Васильівна втратила здоров'я в Чорнобилі. Всього 33 дні. Там змінили її життя докорінно. Жахливо звучить, але тисячі людей, і вона в тому числі, були змушені доводити, що вони там працювали і мають право на підтримку держави. А скільки людей звідти не повернулося? А сколько там умирали, никто не знает. Потому что мы это вот разбирали истории, мои коллеги, истории всех лет. Там же скопились эти истории, это и для науки в зоне сидели. Вот. И перед нами в мае. Вот копал, там это все, это раз и умер. Вывезли. И при мне умирали. И увозили. И привозили. Я же говорю, ну как? А пишет, рви, умер. 30 років минуло з дня Чорнобильської катастрофи. Але її наслідки ми відчуватимемо ще дуже довго, говорить медик Людмила Рибакова. У неї сумні спогади, але нехай вони стануть наукою для наступних поколінь.